Як у Дніпрі борються із внутрішньолікарняними інфекціями? За статистикою, до 10% пацієнтів під час лікування у стаціонарах не тільки не покращують здоров'я, а й хворіють ще раз. Усе через недотримання працівниками лікарень санітарних умов та зростання стійкості вірусів до антибіотиків. У зв'язку із цим на базі Дніпровської медичної академії запровадили тренінговий центр. Медпрацівники зможуть отримати необхідні знання із інфекційної безпеки, а по закінченню курсу – сертифікат державного зразка. Курси зможуть проходити як лікарі, так і медичні сестри. Все почалось з того, що ми місто, міський голова міста Борис Альбертович Філатов підтримали ініціативу Національної академії медичних наук з приводу проведення в місті конференції з безпеки пацієнтів. І на цій конференції, яка пройшла в нашому місті, ключовою проблемою, ключовим питанням, власне, була інфекційна безпека лікувальних закладів. Тому що без належної інфекційної безпеки лікувальні заклади міста не можуть надати якісне медичне обслуговування. Зараз затверджується вже конкретний план дій з конкретним бюджетом. І не чекаючи ще офіційних затверджень бюджетів, напрямків і так далі, перше, що ми почали, це створення теж першого в Україні центру з навчання інфекційної безпеки.